Через обстріли Росії в квартирах українців все частіше немає світла та газу. Як в таких умовах приготувати хоча б чай? Про газові пальники та туристичну їжу, яка стане у нагоді в такому разі, нам розповість мандрівник Роман Задорожний. Роман Задорожний – організатор походів у гори, керівник магазину туристичного спорядження. Мандрівник. За допомогою чого ми можемо приготувати собі поїсти? Приготування їжі в екстремальних умовах. Пальник газовий або інший. Туристичний або кухонний посуд. Їжа швидкого приготування. Термозберігаючий посуд. Що потрібно мати, це посуд і туристичний пальник. Пальники бувають кількох різних видів. Розглянемо зараз самі прості. Це сухий спирт, комплект, скажімо, який дозволить вам приготувати каву, чай в об'ємі там горнятка. Другий варіант – газові туристичні пальники, які використовуються спільно з газовими балонами. Туристичний посуд, він тонкостінний. І на прикладі цього – це анодований алюміній. Він дозволяє швидко приготувати окріп. В туризмі важливо мати легке і максимально економне спорядження. На прикладі там, оцього баняка, в нього є так званий радіатор, який дозволяє зменшити витрати газу порівняно з звичайним дном ще на 30%. Наскільки безпечно це все використовувати в умовах квартири? Досить безпечно. Більшість речей дозволяють себе зрозуміти, розібратись в них, навіть якщо не було попереднього досвіду. А в плані вигоряння газу чи якихось продуктів горіння – це приблизно те ж саме, що звичайний комфорка, звичайний газ. Зараз ми спробуємо приготувати їжу за допомогою цієї системи, так? І заодно поговоримо трішки про туристичну їжу, бо зварити традиційний борщ, наприклад, за допомогою газового пальника теж можна теоретично, але це буде довго. Для туристів придумали їжу, яка готується за лічені хвилини. Це пакети, переважно в яких можна одразу ж запарити і одразу ж з них їсти. Особливістю є те, що в них є широкий вибір страв. Від звичайних там від сніданків, обідів до вечері, навіть до десертів для м'ясолюбів і для тих, хто вегетаріанець чи веган. Ціна там 50-100 гривень за повноцінну порцію на одну людину. Наскільки така їжа корисна? Більшість виробників, зокрема українських, вони взагалі не додають жодних підсилювачів смаку. Це натуральні страви, в яких використані метод сушки або сублімації. В мене крем-суп сочевичний. Завдяки тому, як вони виготовляються, вони зберігають максимально і вітамінний склад, поживний склад, і смакові якості. За рахунок такого пакування, не гаряче. Можна... Але зігрітися ним також можна. Так, воно тепло, але не припікає. Чекаємо 2 хвилини і можна буде споживати цю страву. То є ще там спеціальні термоси і є термопосуд, який може допомогти зберегти температуру нашої страви. Так, це звичайний термос, це звичайне термогорнятко. Що він, що це термогорнятко збереже ваш чай чи каву, чи просто навіть окріп, який можна буде використати потім для приготування тих самих сухих страв протягом тривалого часу. 6-10 годин – це окріп. Крім того, є ось такого типу харчові термоси, що ви вранці приготували такі термоси до обіду, навіть до вечора залишатимуться гарячі в них. Приготувати їжу в квартирі в умовах відсутності світла та газу вам допоможуть туристичні речі. Зокрема, різні види туристичних пальників. Деякий посуд також допоможе значно зекономити витрати газу. Зручною в приготуванні буде туристична їжа. Це вже фактично готова висушена їжа, яка потребує просто трішки окропу. Їжа залишатиметься теплою в отакому туристичному посуді, який утримує його температуру впродовж багатьох годин, ну або, звісно, звичайні термоси. Так, суп готовий. Досить смачно і ситно. Тепер ви знаєте, як приготувати собі обід, навіть тоді, коли у вас немає газу і світла. І ці знання вам на озброєння.